Єлизавета Марич – співзасновниця однієї з агрофірм в Оріхові. Розповідає, до Великої війни підприємством оброблялось понад 8 тисяч гектарів землі. Нині ж обробляють близько 2 тисяч. Інший об'єм землі наразі знаходиться в зоні активних бойових дій, не в окупації, але там неможливо не посіяти, не зібрати, тому велика частина урожаю у нас просто пропала. Продукція на складах у нас пропала, було дуже багато влучань в наші склади. Контора та інша нерухомість, звісно, що там вона не уцінила, та її вже неможливо встановити. Щоб врятувати компанію, в якій працює понад 100 людей, торік навесні вирішила перевести її в інше місце, каже Єлизавета Марич. Агрофірму перемістили до філії у Петрополі. Разом з підприємством фермери вивезли і співробітників. Один з них – механізатор Дмитро Чаричанський. Чоловік розповідає, хоч роботодавці й допомогли з житлом, до переїзду звикає й досі. Ну, як в усіх людей, які поспішно переїжджають, всякі складності, як всі обичні, временно переміщені особи, робота, що все, в принципі, в роботу впирається. У нас багата частина проживає в наших селах зараз, нам вдалося їх переселяти, дуже багато людей прийняло їх, були вільні дома, це все було спочатку війни. Тому якось ще так повезло більш-менш, тому що люди були не проти приймати людей, тому що всі розуміли, яка ситуація. Під час переїзду рятували і техніку, каже Єлизавета Марич. Деяку залишили в Оріхові для обробки вцілілих полів, іншу ж перевезли до Петрополя. Проте майже всі машини були побиті, розповідає Дмитро Чаричанський. Є втрати, є практично на 90% техніка вся була пошкоджена. Тобто, по мірі можливості інженерна служба повосстанавлювала там. Що до сих пор восстановлюється, що вже встановлено. Тобто, є техніка, яка не встановлена, є взагалі, яка встановленню не підлежить. Все було пошкоджено внаслідок воєнних дій. Разом з фірмою переїхала і пекарня, яка однією з перших постраждала від обстрілів в Оріхові. Тут випікають хліб та хлібобулочні вироби, які продають у найближчих селах. Єлизавета Марич розповідає, у найближчих планах – вихід на ринок Запоріжжя. У перспективі – повернення до Оріхова. Плануємо відстраювати. У нас там був великий завод. Плануємо відстраювати, повертатися на наші землі, все вичищати, чистити. Тому що це обідно, скажімо так, тіряти таку кількість землі там, яка дійсно непригодна для посіву буде. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.